Зачепили панахиду та поклали квіти. У Тернополі вшанували січових стрільців. Підприємство було під обстрілами кілька місяців. Вивезти змогли лише частину обладнання. Решту забрали окупанти. Інформаційний фронт у тіктоці. Історик Володимир Ухач розповідає в соцмережі про українську ідентичність. Студенти роблять обереги для захисників. Частину відправляють іноземцям, які допомагають Україні. На меморіальному кладовищі українських січових стрільців зібрали тернополяни, аби вшанувати їхню пам'ять. Організували захід до дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Священники відправили панахиду за загиблими. Помолитися за воїнів прийшла тернополянка Ольга Уніят. Жінка працює в обласній бібліотеці. Це наша боротьба. Боротьба почалася 300 років тому. І треба вшанувати, вшанувати тих героїв, які боролися тоді за Україну, і вшанувати теперішніх наших героїв і герої, які кладуть свої життя за волю, незалежність, за нашу найшвидшу перемогу України. Квіти до меморіалу кладе старший науковий співробітник Тернопільського музею політв'язнів Ігор Олещук. Чоловік також боровся за незалежність України. За це провів 8 років у радянських таборах. Розповідає, листопадовий зрив, який призвів до проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, відбувся у 1918 році. Тоді Австро-Угорська імперія розвалювалась, а землі галичани планували передати полякам. Рішили, не чекаючи комісії, яка мала приїхати з Відня і передати Львів полякам, рішили штурмом взяти Львів. І з 31 на 1 листопада невелика група січових стрільців, тому що основна сила була в Станіславові, роззброїла всю охорону Львова і зранку 1 листопада вивішили синьо-жовті прапори. І це ця подія рознеслась по цілій Галичині. Величезні маніфестації відбувалися в Тернополі, в Станіславові, в обласних і районних центрах. Тобто зголошували всі йти до українського війська. Таким чином ми започаткували в 20-му столітті боротьбу за українську державу. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Підприємство із виробництва меблів тепер працює на Тернопільщині. Виїжджати з Харківщини почали у липні, а вже у жовтні запустили виробництво перших лавок у Копичинцях. Наше виробництво, напевно, одне з самих перших місць, яке побачило окупанта, тому що о 5:30 ранку мені зателефонував охорона і сказала, що почалась війна. Вони там почули і ракети, і там недалеко від нас була військова частина, в яку в перві хвилини, скажімо так, прилетіли ракети. До повномасштабного вторгнення підприємство складалося з 4 цехів, де працювало близько сотні людей. Тепер обладнання вмістили в один цех, на якому працюють 20 людей. Наше виробництво, там дуже велика промислова зона була, і там дуже багато виробництв. Воно постійно на протязі, мабуть, 4, а то й 5 місяців, воно постійно обстрілювалось. І з кожним днем все менше було там чогось тіло. З-під обстрілів підприємству вдалося перевести частину обладнання. Окупанти вкрали все, що змогли вивезти без спецтехніки, каже Олександр. Найдорожчий та найважливіший для виробництва станок, який працює з металом, залишився. Він важить приблизно 40 тонн. Його розібрали на частини і перевозили 4 фурами. Зараз станок встановлюють на новому місці. Коли ми вивезли останню деталь цього станка, я вже коли заїхав в Харків, я зрозумів, що бути новому виробництві. І він робить те, що не зможе зробити ніякий другий станок, і не зможе такого не зможе зробити людина руками. Тобто вона лазером ріже трубу, вирізається в ідеально точні розміри. До повномасштабної війни підприємство спеціалізувалося на виготовленні дитячих меблів для садків і шкіл. Напрям змінювати не планують. Зараз працюють над першим замовленням – лавочку для бомбосховища в дитсадки. Для цього запустили перші станки. Це верстати, які обробляють деревину, ДСП, фанеру. На даний час тут зараз виготовляється сидіння для лавочок, для бомбосховища. У нас було на початок війни у нас було 3 таких станка. Один із станків він постраждав, він обгорів.
Підприємство працевлаштовує місцевих мешканців. Для працівників, які захочуть переїхати з Харкова, облаштують гуртожиток, каже начальник підприємства Юрій Слісенко. Багато колективу там залишилося, тобто, який був вже навчений. Тобто зараз тут треба буде навчати людей. Місцевих на даний момент взяли 14 чоловік. Тобто і з Харкова з нами, тобто переїхало 6 чоловік. Керівник технічного відділу Сергій Громов переїхав сюди у вересні. До повномасштабної війни розробляв нові вироби, працював з програмами станків. Тепер роботи з його спеціалізації майже не залишилось. У мене робота зменшилася в рази. Я майже нічого зараз не роблю. Я таке інколи допомагаю на виробництві, там, коли ми станки монтуємо. А наразі з моєї тієї, що я раніше займався, це десь 2-3%. Після перемоги підприємства на Харківщині планують відбудовувати. Проте виробництво у Купичинцях також залишиться. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернополянин Юрій Решетуха по місту пересувається на велосипеді. Каже, відтоді, коли вимкнули вуличне освітлення, їздить тільки вдень. Ні ліхтарика, ні світловідбувачів чоловік не має. Чув, що таке є, але я ним не користувався, тому що я вночі не їжджу. Воно недавно з'явилося, буквально пару днів. Я по радіо чув, що є. А це Наталія Зола. Вона не має світловідбиваючих елементів, адже, каже, не було потреби їх використовувати. Ми не ходимо вночі, ми ходимо тільки в день, коли ще світло пора. Ставатися будемо, так? Напевно, на велосипед можна. Крім коляски. Це чим ми ще користуємося. Школярка Дарина Стефанів переходила дорогу разом з бабусею. Пам'ятаю, що просвітилося вночі. Нам в школі розказували, що коли переходити дорогу, потрібно мати такі штучки. Зоряна Тернопільська намагається увечері залишатися вдома. Зазвичай переходить дорогу так. Дивилась направо, наліво, чи немає ніде машини. Переходила дорогу. Дбає про безпеку домашнього улюбленця на дорозі Ольга Шибиста. Дівчина придбала йому спеціальний одяг. Сама ж Оля, коли переходить дорогу у темний час, використовує ліхтарик. Маємо спеціальний ошейник, який світиться, і також маємо костюмчик з світловідбиваючими елементами. Щоб виділити себе на дорозі вночі, потрібно носити світлий одяг, використовувати світлоповертальні наліпки, браслети, брелки, каже патрульна поліцейська Олеся Мілковська. Рухатися потрібно, якщо є тротуари, лише по тротуарах, якомога правіше. Якщо немає тротуарів, а є пішохідні доріжки, тоді по пішохідних доріжках. Якщо немає ні тротуарів, ні пішохідних доріжок, і ви знаходитеся поза межами населеного пункту, вам в обов'язковому порядку, як пішоходам, крім того, що потрібно виділити себе на проїжджій частині, потрібно рухатися навпроти руху транспортного потоку. В обов'язковому порядку, якомога правіше до проїзної частини. За словами Олесі Мілковської, за останній місяць сталося 2 аварії за участі пішоходів. Одна з них – смертельна. Анастасія Кисіль, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі вшанували пам'ять митрополита Андрея Шептицького. 1 листопада минає 78 років від дня його смерті. Молебень відбувся біля пам'ятника у сквері, названому на честь митрополита. Богослужіння очолив отець Віталій Козак. Пройшов Першу світову війну, коли Галичиною прокотилася хвиля воєнного лихоліття, зокрема Тернопільщина була розрушена, багато населення, та й сам митрополит Андрей були на довгі роки інтерновані російським урядом, тоді ще імперським, у глибину Росії, щоб позбавити впливу митрополита на місцеве населення. Отець Віталій Козак розповів, Андрей Шептицький був настоятелем Української греко-католицької церкви і митрополитом Галицьким. За час свого служіння розбудував греко-католицьку церкву в Україні і за кордоном. Історик Володимир Ухаш знімає відео у TikTok. У роликах чоловік говорить про Україну. Багато людей вже за 8 місяців війни абстрагувалися від неї насправді. Вони вже привикли, що йде війна, їх вже менше цікавлять питання, що там на фронті. Вони вже привикли до стрічки нових.
новин, в котрій кожен день загиблий з твого міста, з сусіднього міста. Це все викликає таке привикання і таку апатію людей, що вони абстрагуються, якось відгороджуються від цієї війни, але це не можна робити. Володимир каже, через соціальну мережу веде інформаційну війну. У тіктоці його відео можуть переглянути мільйони людей, навіть якщо на сторінку підписані кілька користувачів. Інформаційна війна – це перше, що ми програли насправді. Ми програли її ще в 2014 році, коли почалося вторгнення російських військ. Ми тоді програли інформаційну війну. Ми і до того її програвали, ми її не вели просто. Ми не вели інформаційну війну за мову, за наші звичаї, за нашу історію. Це відео про мовне питання подивилося понад 60 тисяч людей. Коли Західна Україна увійшла до Радянського Союзу у 39-му році, наше маленьке лампове містечко отримало також статус міста, як воно і було, і є зараз. Але це не для понаїхавших, бо для них це село. Якщо ми не будемо звертати увагу на мову, ми втратимо свою ідентичність як нація, як Україна. Тому що мова – це перш за все, це перше, що нас відділяє. Відео про війну в Україні часто блокують, каже Володимир. Тому йому доводиться замінювати слова, пов'язані з Росією та вторгненням. Я собі постановив, зватиму їх просто «русня». Це похідне від їхнього слова «трус». Ну, тому що вони тікають як трусня. Володимир розповідає, що війна торкнулася і його сім'ї. У мене народилась дочка тут 4 серпня. І я дуже хотів, щоб мій брат був її хресним батьком. Але він на фронті. Ми чекаємо перемоги. І тоді ці маленькі діти ростимуть у вільній, сильній, могутній, самобутній державі. Перш за все, ми відрізняємось від них тим, що у нас є ідея. Ця ідея проноситься вже через покоління, не одне покоління, безліч поколінь проносить цю ідею. Це ідея вільної, незалежної, самостійної, сильної України. І тому ми вже переможемо. Ми зовсім інші. Ми хочемо зберегти, а вони хочуть знищити. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Бандерольки перемоги готують студенти медичного університету. Це пакунки з аксесуарами, серед яких – коники-переможці. Їх передадуть до Великобританії та Словаччини. Майстриня Олена Мудра каже, це подарунки для іноземців. Натомість їх просять донатити на українську перемогу. Оберіг, який принесе нам перемогу. Кожен коник буде мати таку монетку, натяк, скажімо так, на те, що треба донатити українцям. 25 євро. Потрібно мати конопляні нитки відповідної довжини. Ми розробили для повного довжини мішка розрізаного. Такий, скажімо, майстер-клас, коли люди швидко роблять коника. Оце його початок. В трьох частинах він складається з 18 ниточок. Перші 6, другі 6 і треті 6. Де буде голова ніжки, другі – де це хвостик і тулуб, третій – де йдуть ніжки. Таку нам, скажімо, навчила нас Ліля Коробко. Вона перша почала робити коники в Тернополі. Ми вже продовжуємо. Ми ставимо це, скажімо так, дуже таку промислову основу. Але це повністю ручна робота. Олена Мудра розповідає, коники перемоги відправлять також українським захисникам. 15-го року я в зоні АТО. Кожний бліндаж, де я заходив, завжди в кожного солдата над ліжком висіла ікона і прибитий кнопочкою чи там свічком, утяжком, ну, рисунок, малюнок дитини. Це так загріває, і ще як підписано, знаєте, що від учня таким почерком, знаєте, дитина, яка перший клас, другий, третій, таким нерозбірливим почерком, але малюнок, самий малюнок загріває завжди душу і серце військовослужбовця, який би він не був. Так, то не художники малювали, але то, повірте мені, що дитина завжди малює щиро від свого серця. Студентка медуніверситету Христина каже, долучилася до акції, щоб підтримати українських військових. Ми взяли готового коника, нам залишається зробити йому тільки гривку, щоб ми відправили його нашим бійцям. Для мене це є важливим, оскільки там я вкладаю свою частинку якусь. Вона маленька, але я її вкладаю. Гурніш родом з Індії. До бандерольки перемоги юнак додав футболку, розписану власноруч. Я хочу допомагати ЗСУ, і це дуже-дуже добре для нас. Олена Мудра розповідає, студенти виготовили 27 коників перемоги. За її словами, також бандерольки доповнять картинами. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.